як виправити баланс білого на вашій фотографії. Якщо ви, до прикладу, зробили таке красиве фото, але кольори вам чомусь не подобаються, тому що вони занадто холодні, тоді welcome. І так, починаємо. Фільтр, камера RAW. Нас цікавить температура, тому що у нас дуже холодні кольори, які потрібно виправити. Температуру ми сунемо вправо, тому що тут тепліше у нас, тут холодніше. Тут тепліше, тут холодніше. Все зрозуміло. Поїхали в тепло. Тінь сунете вліво. І далі поїхали по ползунках. Контраст, exposure, highlights, shadows, whites, blacks. Тут все зрозуміло, якщо ви почнете щось сунути в одну чи в другу сторону, ви замітите, як міняється ваша фотографія. І так, чорні я трошки опускаю, білі опускаю, тому що я бачу пересвіт. Додаю контрасту і haze. Ми забираємо димку, їдемо в криві. Центральний відповідає за середні тона. Вибрали так, як вам підходить. І самі тіні підтягнули трохи доверху. Додали такий матовий ефект. Різкість нам не потрібна, а HSL adjustment, звісно, що будемо налаштовувати, тому що тут є hue, saturation, illumination. Adjustments, які відповідають за насиченість кольору, його яскравість і його відтінок. Але про це я розкажу згодом. Все, фініш. Як бачите, я зробив чимало налаштувань, але всі ці налаштування є індивідуальні під кожну фотографію, тож вам не варто повторювати за мною крок в крок, а краще зробити все по-своєму.